Вітаю в ефірі сьогодні головне. В студії працюють ведучі Ольга Міщук та Михайло Кушнір. Сурдопереклад здійснює Дмитро Петелін. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Учні середньої та старшої шкіл в Одесі перейдуть на дистанційне навчання у зв'язку із збільшенням кількості хворих на коронавірус. На півдні Одещини випав перший сніг. Синоптики прогнозують опади на всі території регіону. До волонтерів проєкту «Мій телефонний друг» з червня звернулися 400 самотніх людей. Від завтра учнів з 5 по 11 класи одеських шкіл переведуть на дистанційне навчання. Початкова школа працюватиме у звичайному режимі. Про це під час дистанційного засідання оперативного штабу повідомила директорка Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич. Подробиці далі у сюжеті. Відзавтра учні одеських шкіл навчатимуться дистанційно. Онлайн-уроки триватимуть щонайменше 2 тижні, розказала директорка Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич. На сегодняшний день закрыто 223 класса. Очень тревожит то, что рост значительный произошел после относительно стабильной ситуации за прошлую неделю. Плюс 70 закрытых классов, в основном это средняя и старшая школа. И основная причина – это болезни не детей, а педагогов, которые контактировали с детьми. Закрыто 4 школы полностью. У 101-ю одеську школу ходить 11-річна Любов Бойка. Дівчина – шостикласниця. Каже, на дистанційне навчання цьогоріч піде вдруге. Розповіла, вчити предмети онлайн їй важко. Школа мені подобається, а от онлайн взагалі не подобається. Там взагалі нічого не зрозуміло і нічого там нормально не поймеш. То в ньому зайти невозможно, то не впускають тебе. Неудобно, вообще ужасно неудобно. І... То залагает, то заглючит, непонятно. То этот зум тебя не пускает. Сложнее всего, наверное, русский язык и математика. Мама Люба Олена каже, аби її донька змогла вчитись дистанційно, їй потрібно мати смартфон із камерою або комп'ютер. Втім, у родині такої техніки немає. Не у всіх дітей є можливість підключитися онлайн-урокам. Кто-то не хочет, кто-то проспал. Не все родители в этот момент дома, потому что родители вынуждены работать. И, естественно, обучение идет на ноль. Компьютера у нас нет. Единственный у нас связь с миром – это мой телефон. Но я, когда ухожу на работу, ребенок не имеет возможности вообще никакой. У нее обычный детский телефон, скажем так, без связи с интернетом. Ксенія Процепова, Сергій Кобилянський, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. В одеській лікарні номер 5, що на Троїцькій, через співробітників хворих на COVID-19 закрили 2 відділення. Про це розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради Олена Якименко. Наразі в цій лікарні планують розгорнути інші 2 відділення для хворих на коронавірус. Зараз там ведуться роботи по забезпеченню киснем. За словами чиновниці, зі 150 ліжок наразі там заповнено 112. Також вона розповіла, у лікарні номер 8 хворіють всі пацієнти відділення неврології. Мы формируем бригады, и самая большая проблема – это анестезиологи и реаниматологи. У нас, к сожалению, анестезиологи и реаниматологи в основном в 3 больших больницах. В еврейской больнице и в 10-й больнице они полностью задействованы. У нас есть небольшой резерв, это 11-я больница. Обратились в областной департамент здравоохранения, поскольку у них не задействовано такое количество анестезиологов на борьбу с ковидом, они обещали нам помочь. Чиновниця також розповіла, пацієнтів дитячої обласної лікарні хворих на ковід переводять до реанімаційного відділення 3-ї лікарні. З ковідом 25 чоловік. Но постоянно идёт, поступают дети с подозрением на ковід, дети с тяжёлыми пневмониями. То есть это тоже они там находятся, и мы директор клиники тоже заболела, ну, главный врач. Но всё равно мы находимся с ней на связи, и она говорит, что очень много тяжёлых больных. Зазначимо, 818 мешканців Одещини минулої доби отримали діагноз коронавірус COVID-19. Серед них 386 випадків зареєстрували в Одесі, 432 – у районах області. Такі дані станом на 8 годину ранку від прес-служби Одеської міськради з посиланням на обласний лабораторний центр МОЗ України. Загалом від початку пандемії на Одещині захворіли майже 45 тисяч людей. –
Засідання по справі семи ув'язнених, які обвинувачують у вчиненні бунту в 51-й колонії в Одесі, перенесли через хворобу захисника та двох потерпілих, одного з яких підтвердили коронавірус. Таку причину Суспільному назвала прес-секретарка Малиновського суду Орина Лебедюк. До зали засідань представників ЗМІ не пустили через карантин. Журналісти мали спостерігати за процесом в окремій кімнаті, проте відбувся збій відеотрансляції. У зв'язку з заявою захисника, який погано себе почував, має наразі гострі респіраторні інфекційні захворювання та температуру 39. Потім один потерпілий з'явився до зали судового засідання, однак двоє потерпілих надали заяву про погане самопочуття, теж температури, і один не надав підтвердження захворювання на COVID. За словами речниці суду, наступне засідання по справі має відбутися 10 грудня о 10:30. Чи пустять на нього ЗМІ, вона не знає. Нагадаємо, бунт у 51-й колонії стався 27 травня 2019 року. Незадоволені умовами утримання в'язні нанесли тілесні ушкодження чотирьом співробітникам колонії, підпалили службовий автомобіль та адміністративну будівлю чергової частини. На своїх екранах ви бачите, як це відбувалося. За деньги, все за деньги, блядь. Все продається і покупаються. Блядь. Отак вони свізли, то що чотирьох чоловік. Зазначимо, в ході події жоден засуджений не втік. В результаті 28 травня минулого року в Міністерстві юстиції ухвалили рішення про консервацію та подальше розформування колонії. В Одесі співробітники Служби безпеки України затримали іноземця, якого розшукує Інтерпол. Про це розповіли в прес-службі обласного відомства. Оперативники встановили, що чоловік переховувався в Україні, аби уникнути відповідальності за скоєння злочинів у своїй країні. Там він скоїв низку нападів та грабежів, за що його засудили до 15 років ув'язнення. Чоловік використовував паспорт громадянина Російської Федерації. На підставі отриманих від Інтерполу офіційних санкцій правоохоронці затримали його у середмісті Одеси. Наразі співробітники СБУ проводять процедури для екстрадиції чоловіка. Суспільне Одеси готове надати йому чи його адвокату право висловити свою позицію. Для цього пропонуємо зв'язатися з редакцією у будь-який зручний спосіб. І не перемикайтесь, після короткої паузи повернемось до ефіру «Сьогодні головне». Знову програма «Сьогодні головне». На півдні Одещини випав перший сніг, зокрема у містах Болград, Ізмаїл та інші. Кадри засніжених вулиць ви зараз бачите на своїх екранах. За даними синоптиків, похолодання та опади у вигляді дощу і снігу приніс атмосферний фронт, який накрив область. Очікується, що далі сніг випаде по всій території регіону. Опади продовжуватимуться до завтрашньої ночі. Серед них дощ, сніг та мокрий сніг. Про це розповіла співробітниця Одеського гідрометцентру Чорного та Азовського морів Олена Тарнавська.
ночью и утром возможно налипание мокрого снега по области. Гололед, гололедица, и есть опасность метели, так как ветер мы ожидаем северный около 15-18 метров в секунду. На последующие дни погода будет у нас уже успокаиваться. Про готовність служб до негоди, зокрема служби автомобільних доріг, мій колега Михайло Кушнір поспілкується із її керівником Дмитром Рибалкою. Отже, Міша, тобі слово. Дякую, Олю. Вітаю вас, пане Дмитре. Ну, насправді, поспілкуємося дещо ширше, поспілкуємося і про ремонт доріг, але на початку, дійсно, останній день осені, перший день зими, якраз саме час сказати, наскільки різні служби готові до негоди. І от чи є якийсь окремий такий напрямок діяльності, передбачений саме в службі автомобільних доріг, що ви готуєтеся до настання негоди? Так. По-перше, добре, що зима вчасно наступила. Ми дійсно, ну, не можна казати, що ми завжди на 100% готові до якоїсь негоди. Тобто негода, вона на той негоди, щоб вносити якісь свої корективи. Але можу з певністю сказати, що ми знов-таки впевнено входимо в сезон зимового утримання. В нас, окрім того, що зазвичай робиться це, там, техніка готується відповідна, у нас на сьогоднішній день підготовлено більше 320 одиниць техніки, тільки підрядників, які обслуговують. А окремо, якщо погода буде ускладнюватись хуртовинами, то буде залучатися додаткова техніка фермерських там господарств. Це що за договорами субпідряду. Також заготовлена, ну, то, що зазвичай готують сіль, пісок. Також вся потреба необхідна на цей сезон вже на базах підрядників. І із таких новинок, це у нас є розроблено наш такий центр, диспетчерський центр, який ми моніторимо в мене на телефоні, завжди я слідкую за ситуацією. Інформація про техніку, яка працює, так, ну, тому що там GPS-навігатори є, які ми відслідковуємо. Про метеостанції, тобто поточні умови погоди і стан покриття. Їх по області в різних кліматичних зонах 15 штук ми встановили. 27, якщо не помиляюсь, камер відеоспостереження також в таких в найпріоритетніших місцях, де там, де перехрестя чи спуск-підйом. Також ми відслідковуємо ситуацію через таку звичайну відеокамеру. І як вже екстракт цього всього утримання зимового, в цьому році ми зробили чат-бот, в який через телеграм-канал вся ця, ну, все це програмне обладнання, все це залізяче з диспетчерського нашого центру, воно сконцентровано в дуже простий чат-бот, де я можу там кнопками нажати, подивитися, яка техніка працює, де вона розташована. Скріншот, наприклад, якоїсь камери можуть прислати поточної ситуації. Тобто це не буде динамічно. То в будь-який момент ви фактично контролюєте будь-яку одиницю транспорту, яка... І от поки в мене приходить зараз повідомлення, поки ми з вами вібрує телефон, спілкуємося, також, ну, в нашому, через наші канали інформація поступає, що техніка виїжджає, виїжджає, виїжджає. Ну, правильно сказано, бо це на півдні області, і зараз ще виїхала техніка на Київ-Одеса. 320 одиниць транспорту підрядників – це ті, що можуть одночасно виїхати, розчищати умовно, так, наприклад, сніг? Так, по області. Це ми маємо на увазі піскорозкидачі, ті, що обладнані відвалами, такими лопатами спереді. Це важка техніка, яка, наприклад, може бути задіяна при дуже великих хуртелицях, як там навантажувач чи якийсь великий там Т-150, який також має навісне обладнання. Тобто, взагалі, в сумі це все дає 300, ну, більше 320 одиниць техніки по області. І ці машини, вони виїжджають чому? Тому що ви це якось оплачуєте підрядникам? Так. Яким саме чином? Наприклад, розумієте... Це ж не автопарк служби автомобільних доріг, ми так розуміємо. Це служба автомобільних доріг, вона регулює, координує, адмініструє роботу як ремонтних робіт, так і зимового утримання. Тобто вчасні укладання договорів, щоб не було такого, що якийсь контракт, якийсь район залишився без контракту.
контракту без підрядника. Тобто все це завчасно проводиться робота. Покращуються умови, підвищується планка, наприклад, щодо утримання. Бо, ну, розумієте... Що означає підвищення планки на утримання, як приклад? Ну, наприклад, колись Київ-Одеса, така дуже важлива магістраль для області і для України, її обслуговував облавтодор, який, одеський облавтодор, не плутати зі службою автомобільних доріг, це підрядник, державний підрядник, ну, акції належать державі. Але такий же підрядник також в тендерах приймає участь. Завжди він так повелося, що обслуговував дороги, і матеріально-технічна база в нього застаріла, і він вже не міг її поновлювати новітньою технікою і взагалі. І коли він обслуговував, наприклад, ту ж Київ-Одеса, всі роботи, навіть пов'язані з асфальтобетоном, там, де треба виробляти асфальтобетон, вкладати його на дорогу, він це брав на субпідряд. Своєї техніки власної, наприклад, такої, як там своєбійна машина, або розміточна машина, або нормальна техніка, яка може нормально чистити та розчищати, посипати дороги, в нього не було. Ну, там, звісно, були якісь старезні крази, але такого, щоб оновлювались там ці відвали, лопати ці міняти, ну, такого не було. І планка дійсно підвищується, і вимоги, це ж все безпека людей. Тобто вимоги визначаються відповідно до нормального забезпечення проїзду і обслуговування своєчасного. І це називається підвищення планки. Про ремонт доріг можна вже підводити підсумки. Фактично лишається місяць один календарний до кінця цього року. Що можна сказати про це? Дуже не хочеться, по-перше, підводити підсумків, бо для нас ще кожен день, якщо погожий буде, це щастя. Тобто у вас зараз цей ще місяць, він активно? Ну так, звісно, є ще робота, над якою треба працювати. Наприклад, десь там вже об'єкт завершено, просто треба от розмітку нанести. А в таких погодних умовах розмітку, звісно, неможливо вже нанести. Ну, тобто все готово, там тільки от питання в розмітці. Наприклад, міст через Сухий Лиман, який сьогодні будується, добудовується, там виконуються роботи із відсипання насипу. Ну, як в таку погоду можна нормально зараз відсипати? Тобто, звісно, є робота, яку ще можна і можна виконувати, але по погодних умовах виключно. А все ж таки, якщо говорити про те, що вже вдалося? Сьогодні, скажу тільки таку цифру, що в нас на сьогоднішній день, під останній місяць осені, день осені, ми маємо 92% виконання річного плану. Маємо на всіх дорогах, за виключенням двох із плану, за виключенням однієї дороги, на якій ще влаштовуються асфальтобетонні роботи. Нарешті відкрили Хаджибейський міст, хоча б одну сторону, але права вже, та сторона лівого проїзду, вона вже дуже активно добудовується, доремонтовується. І ми сподіваємося, що ми казали ще влітку, що в травні 21-му року відкриємо, але вже я бачу, що можливо реально, якщо ще й зима трошки нам допоможе, можливо взагалі на початку квітня відкрити проїзд і забути за цей довгобуд. Міст починає повноцінно функціонувати? Так. Сьогодні ми маємо відремонтовані 77 кілометрів автомобільної дороги Р-33. Роботи ще тривають, але я кажу, вже там, де влаштовано повністю асфальтобетонну суміш, там, де можна їхати, і все буде рівно. Тобто є там, звісно, роботи, які ще треба довиконувати, там десь узбіччя, десь та ж розмітка, там десь знаки. Ми значимо, що загальна довжина цієї дороги трішки більше, майже 360 кілометрів. По Одеській області вона 150 кілометрів. Із них 77, то, що я сказав, відремонтовано. Із них 45, здається, кілометрів, чи 35 кілометрів укладено договори і чекають наступного сезону, щоб почати виконувати роботи. І два проекти ще заключені договори,
Два проєкти загальною протяжністю 43 кілометри. Це від Балти до Вінниці, до Вінницької області, і в районі Великоміхайлівському районі, там 20 кілометрів. І вся дорога буде повністю вже відремонтована в межах Одеської області. Це саме ділянки цієї траси Р. Сьогодні ми маємо 77, за виключенням того, що наступному році приступлять до 35, і 43 кілометри зараз проєкти робляться. Тобто, і, наступний рік ми вже будемо мати. Я сподіваюся, що проєкти зробляться швидко. Ми одразу вже це буде включено в план, якщо ми матимемо готові проєкти. Ця дорога точно буде включена в план, і вона, якщо ми будемо встигати, то, звісно, будемо вже мати всю дорогу в наступному році. Я допускаю, що проекти це ж вони розробляються не два дні. Я допускаю, що якісь роботи можемо ще завершувати вже в 2022 році, але виключно по тих проектах, які в наступному році будуть завершені, по яких робота триває. Про річний план. Ви сказали 92%. Ми мали з вами розмову в цій студії у червні цього року. Ви тоді озвучували цифру, що за планами треба було відремонтувати 163 кілометри доріг. Проте, поправте мене, якщо ми помиляємося, у вересні під час візиту президента України до Одеської області вже звучала цифра 194 кілометри. Тобто, яка з цих цифр коректна? І... Остання коректна. Коректна остання. Як ж так відбулося таке зростання на 30 кілометрів за півроку до завершення? Збільшилось фінансування, з'явилися договори нові. Щоб воно не простоювало, треба ж ці проекти включати. Якщо можна сказати, короткий час вдається так швидко освоювати кошти і ремонтувати? Я не дуже люблю слово, а взагалі не люблю слово освоювати кошти, бо для мене показники це не в тому, що я вийшов на кінець року в нуль і все, я все там освоїли. А для мене, по-перше, це якість того, що робиться. Бо якщо ми кажемо про нормальне освоєння, то, звісно, це вже в ущерб якості. Так? Тобто це ремонтні роботи, зараз про ремонтні роботи ми кажемо, ремонтні роботи, які виконані до належної якості, до виконання яких немає жодного питання. Поставлені, якщо об'єкт здан, то він буде на гарантійному обслуговуванні, якщо ні, то компанія продовжує ремонтувати і зберігати цей свій будівельний майданчик за власний кошт. І таким чином деякі об'єкти, наприклад, у нас додалося ще два об'єкти після плану, який озвучено було, 163. Тобто якщо зараз, спробую пояснити, якщо ми в кілометражі говоримо, то зараз біля 200, роботи йдуть на 200, якщо не помиляюсь, 20 кілометрах. Але те фінансування, що ми зараз маємо, воно не все під ноль здачу об'єкту, розуміється. Щоб здати об'єкт і використати всі кошти, треба там внести розмітку, зробити узбіччя і там знаки і так далі. Ми розуміємо, що зараз така погода, що нові об'єкти вже не час розпочинати. Деякі роботи ми зараз не зможемо з вами просто виконати, бо це ґрунт мокрий, розмітку не можна, і асфальтні роботи вже також таку погоду в мінусову не можна робити. Тому у нас додаються об'єкти, наприклад, там роботи тривають на 220 кілометрах, але фактично буде здано в експлуатацію менше. Що ви казали, 194. Тобто, чи коректно буде сказати, що в 2020 році розпочалися ремонт робіт на 194 кілометрах дорог, і вони були завершені всього? На 200. Якщо ми з вами... Але воно не входить в план, як 220. Я ж кажу, бо фінансування не передбачає всього завершення. Просто нереально його завершити, тому воно спочатку і не планується, як весь об'єкт. І таким об'єктом його не можна буде назвати, що він буде завершений. Тобто і про кілометраж не можна казати, що це буде здано цю роботу. Але якщо я, наприклад, як я водій, то я почую різницю, тобто це буде відремонтована вже дорога. Наприклад, це я зараз кажу про дорогу, яку ми почали на початку листопада, це в Болградському районі автомобільна дорога КПП «Серпневе»,
до Тарутінга воно йде. Це ж чи Тарутінський район, я можу помилятися, там 21 кілометр дороги. В сьогоднішній день вже влаштовано 6 кілометрів автомобільної дороги, там трошки в нижніх шарах, верхніх, там, ну, це така оперативна інформація, але рівно-рівно стало, але, ну, ще не можна її здати в експлуатацію і казати, що цей об'єкт, але він входить в 220 кілометрів. 220 кілометрів, де розпочалися, тривають, ми можемо сказати так, що буде на кінець 2020 року відремонтовано 194. Так. Це буде коректне формулювання. І це мова йде про які ремонти? Це капітальні ремонти, середні капітальні, ремонти? Поточні, капітальні та поточні середні ремонти. Насправді капітальний ремонт від поточного середнього дуже так не відрізняється. Якщо ми, ну, говоримо про регенерацію старого покриття, зміцнення її, то воно буде те ж саме, що і капітальний ремонт. Сухий лиман, ви почали, що коли планується завершення ось цього моста? Ми почали наприкінці, якщо не помиляюсь, вересня роботи. Договір було укладено десь в 10-х числах вересня. Розпочали трошки пізніше, поки підрядник готувався виходити на об'єкт. Сьогодні вже виконано із річного плану, якщо я не помиляюсь, відсотків 70. Бо там чисто суто по ґрунту зараз робота триває. То скільки ґрунта зможемо навести, стільки влаштувати. Ну, звісно, в таку погоду цей ґрунт влаштовувати не можна, тому там зараз пауза. Інших робіт також зараз там не можна проводити, бо ті роботи, що там, наприклад, з влаштування цих габіонів, там стінки такі, вони вже завершені і там нема чого робити. Важко сказати, бо все залежить від зими. Хотілося б, звісно, його завершити до настання туристичного сезону, бо логічно, там і треба було трошки перекривати рух, там, щоб цю дорогу вже вивести в необхідні параметри. Але, ну, самі знаєте, якщо перекрити рух, скинути через Н-33 автомобільну дорогу, то, звісно, буде трошки незручно. А який був загалом бюджет ось річної служби автомобільних доріг в Одеській області у 2020 році? З експлуатаційним утриманням 3 мільярди 200 мільйонів гривень. Якщо із цих коштів не встигаєте щось подавати на проекти, на тендери, ці кошти назад повертаються до бюджету, так, і так, потрібно вони заново подавати заявки? Ну, правило таке, що так, на сьогоднішній день діє така норма, що гроші з держбюджету, які не використані є, не освоєні, як казали, вони повертаються назад до бюджету. Тому і дуже багато чиновників так стремляться виконати плани, освоїти, щоб там отримати премію і таке інше. Можливо, іноді, може, нехтуючи якимось безпосередньо там якістю робіт чи ще. У нас сьогодні немає там жодних таких проблем, що треба щось швидко пришвидшуватись, освоювати або там повертати. Ми ще на початку вересня, коли вже визначили чітко, наприкінці вересня, коли вже чітко розуміли, який в нас буде і темп, які темпи буде виконання робіт, які об'єкти розпочнуться, в тому числі і Сухий лиман, наприклад, та дорога в Тарутинському районі, що я казав. Вже розуміли, як воно буде йти, розуміли, що десь приблизно в ці дні вже не буде такої погоди, як була. І ми вже прирівняли ці плани і згідно них і виконували свою роботу. Ви вже частково озвучили про плани служби автомобільних доріг на наступний рік, на наступні роки, але може є ще щось, що в планах? Ну, я частково, можливо, не пам'ятаю, щоб я так прямо про плани озвучив. Але ті ремонти, які будуть тривати, це вже і є фактично плани. Звісно, будемо продовжувати і завершувати цю епопею з Хаджибейським мостом. Будівництво Сухого лиману до будівництва мосту. Це буде автомобільна дорога Р-33. Це буде, я сподіваюсь, ми встигнемо завершити проєктування. Ми в цьому році робили 10 кілометрів Чорноморської дороги, що проходить через місто, не через, а вздовж, ну, Чорноморськ на Санжійку. Це було 10 кілометрів. І зараз проєктується ще 16 кілометрів вже від Санжійки до кінця цієї дороги, ну, цього кола Кароліно-Бугас.
сподіваємося, також потрапить до плану. Будемо продовжувати ремонт і сподіваємося, в наступному році вже повністю завершимо ремонт автомобільної дороги Т-16-27 Сарата, Арциста, Рутіна, КПП Серпневе. Це буде по півночі автомобільна дорога Т-16-15 і Т-16-23. Не вся, а частина, ми коригуємо проєкт, і частина буде оголошуватися, ще не оголошено проєкти на ремонт іншої по частини по Миколаївському районі і Березівському. Буде Т-16-25, це продовження автомобільної дороги Р-33 від Кучурган вниз на Авідіополь. Там, де, якщо знаєте, Авідіополь-Маяки, там завжди така дуже погана дорога. Ми її зараз коригуємо проєкт і також будемо оголошувати на її ремонт. Десь приблизно, якщо в кілометрах кажучи, то поки в нас є роботи на 160 кілометрів, але договори ще підписуються, тендери тривають, я думаю, що біля, ну давайте так, 220 точно будемо мати якихось таких капітальних ремонтів. Чи можна сказати, що в нас на сьогодні от найважливіші траси в Одеській області, вони відремонтовані і вони в такому допустимому стані, щоб там можна нормально рухатися транспортом? Ні, я сьогодні так не можу. По-перше, ну, сказати, в нас є автомобільна дорога Ізмаїл-Кілія-Вілкова. Це дорога, яка ну, дуже вщент вбита, і там ще від Вилково до Кілії. Зараз також коригується, завершується коригування проєкту. Ми будемо, до речі, оголошувати також на наступний рік цю дорогу. Ну, туристично дуже важливо. Наприклад, магістраль М-16 Одеса-Кучурган. Ну, так, вона рівна, ми її тримаємо, але, звісно, вона потребує ремонту. Також там проєктується, ну, частина вже, від ну, проєкти завершені, частина цієї дороги. А частина... от в якому році можна було сказати, що ось ми тепер маємо всі році? Траси відремонтовані і в нормальному стані. І далі ми просто їх підтримуємо в такому стані, в якому потрібно. Ну, дорожня галузь завжди, я вже біля 10 років в дорогах, так би мовити, але з боку підрядників працював. І помітив за ці роки таку, що дорожня галузь, вона по синусоїді. То підвищується, іде там, все будується, все так розквітає, потім воно падає щось настільки, що ну, дорожники звільняються, мостовики звільняються. Сьогодні дійсно такий бум дорожнього будівництва і ремонтів доріг. Ну, такий нечуваний бум, бо такого ще дійсно не було. Я сподіваюся, не хочу помилятися, я сподіваюся, що така тенденція, вона протримається, бо дійсно нам всім необхідна інфраструктура. Це просто, ну, це для держави, тим паче в тій місцевості, де ми знаходимося, в тій, ну, європейській локації, це просто необхідна складова держави. Чи рік? Чи ви готові назвати рік? Не готовий. Я просто хочу, що якщо наступний рік, як я до того, підтримує таку ж тенденцію, і навіть якщо буде збільшено там фінансування, про що вже є розмови, то я думаю, 3 роки, сьогоднішній, наступний і через, то він покаже дуже, ну, значно змінить. Я думаю, що якщо сьогодні ми говоримо про 90 зруйнованих доріг відсотків і 10 там відремонтованих, то це буде повністю навпаки цифра. Пане Дмитре, дякую вам за розмову. Нагадаю, спілкувалися із Дмитром Рибалкою, начальником служби автомобільних доріг в Одеській області. І не примикайтеся, після короткої перерви повернемось до ефіру. Уявіть, що ваша дитина ніколи не зможе чути. Не зможе почути творчість, визнання, радість, вірність. Не зможе почути своїх близьких. Втраті слуху у дітей можна запобігти, якщо вчасно його перевірити,
Знайдіть найближчі осередки перевірки слуху на сайті slughye.com.ua. Знову програма «Сьогодні головне» в студії ведуча Ольга Міщук. 400 людей з червня звернулися до волонтерів проєкту «Мій телефонний друг». Про це розповів його менеджер Філіп Шовгенов. Волонтери зв'язуються із тими, хто опинився на самоті або в ізоляції та звернувся до них. Спілкуються, обговорюють актуальні події, аби люди почувалися більш соціалізованими. Детальніше розкаже Юлія Мельничук. Галині Мансорові 84 роки, 23 з них вона займається вишиванням. За цей час створила понад 260 робіт. Коли побачила повідомлення у газеті з назвою проєкту «Мій телефонний друг», вирішила поділитися своїм захопленням. Помощ мені от одна потрібна. Я дуже хочу попасти в книгу рекордів України. Я вважаю, що я маю на це право. Я так считаю. Может быть, я неправильно считаю. За то, что я делаю, я хочу получить официальный документ, что вот меня взяли туда, и я это заслуживаю. Если это мало, 260 штук, значит, назовите мне человека или скажите, сколько надо, чтобы попасть туда. Я бы посоветовала людям самой искать себе на свою голову приключения. Вот у меня вышивка, а кто-то, может быть, вяжет, а кто-то, может быть, что-то пишет, рисует. Проєкт «Мій телефонний друг» створили у червні. У ньому беруть участь понад 6 тисяч волонтерів з різних міст України. В Одесі їх 300, розповів проєктний менеджер Філіп Шовгенов. Це проєкт дружньої телефонної допомоги, коли людина, яка може почувати себе самотньою, можливо, хоче виговоритись, поговорити про життя, вона може звернутися до нас на нашу безкоштовну гарячу лінію з номером 0800 202 147. Та, і за допомогою нас знайти волонтера, який хотів би приділити увагу людині, яка відчуває себе саме самотньою. За словами Філіпа Шовгенова, в Одеській області надійшло більше 400 звернень людей за допомогою. Людина дзвонить на нашу безкоштовну гарячу лінію, там наші оператори її реєструють, питають як першу інформацію базову, так, хто, звідки, скільки людині років, чим вона займається, які там, можливо, хобі, інтереси, так, щоб якийсь мати певну картинку людини, яка звертається до нас. Потім ми знаходимо відповідно до географічного там якихось ознак та вподобань людини, волонтера, який хотів би спілкуватися з цією людиною. Зазвичай це проходить там протягом 1-2 днів. Філіп Шовгенов зазначив, проєкт існуватиме безтерміново. Юлія Мельничук, Євген Мислівцев, новини на Суспільному, Одеса. Більше на цю тему мій колега Михайло Кушнір поспілкується із координатором гарячої лінії проєкту «Мій телефонний друг» Кирилом Філімоновим. Отже, Міша, тобі слово. Дякую, Олю. Вітаю вас, Кириле. Доброго вечора. Отже, давайте детальніше про проєкт. Коли він стартував? Він почався в червні. 10 червня ми офіційно його запустили. 10 червня, ну, 20-го. Так, цього року, та, власне. Ну, і, власне, ситуація цього року, зокрема, пандемія коронавірусу, була однією з причин, чому ми запустили цей проєкт, тому що саме в умовах карантину, в умовах пандемії невизначеності, вразливі верстви населення, передусім люди літнього віку, а люди, які мають інвалідність, то, що не можуть вийти з будинку свого, та потребують підтримки. Та, і це нас призвело якраз до цієї ідеї, власне, через телефонне волонтерство підтримувати таких людей. В сюжеті вже прозвучала цифра, ваш колега її озвучив, 400 заявок, це по Одеській області, які надійшли. Чи можна вже з них скласти ось портрет людини, яка телефонує найчастіше? Так,
По Одеській області це дійсно близько 400 людей. Загалом у нас близько 6 тисяч зареєстрованих волонтерів з різних куточків України. Переважно це літні люди та це переважно пенсіонери телефонують. Так само багато телефонують і звертаються ті люди, які дійсно та з тих чи інших причин не можуть мати та багато велике коло друзів, які б їх підтримували. Та це самотні люди, це люди з певними та хворобами, вадами. От і дійсно, ну це так само і з великих міст, і так само з сіл дзвонять і та потребують власне такої підтримки, спілкування. Ви коли готувались і запускали цей проект, напевно, вивчали умовний ринок цього проекту, чи працюють ще якісь схожі проекти в громадському секторі тут, і держава, які вона надає тут послуги саме в такій сфері? Так, ми вивчали, і ну, власне, ідея цього проекту надихнули, на жаль, не український досвід, а британський. Та, наприклад, в Британії є аналогічний проєкт, який є досить популярним, масштабним, який надає допомогу величезній кількості людей. І в Україні, на жаль, такого проєкту досі не було, та ніхто не робив. От, і, власне, Українська волонтерська служба разом з ЮНІСЕФ в Україні фондом, дитячим фондом ООН, власне, та, ми почали такий проєкт реалізовувати. І на сьогоднішній момент ну, дійсно та, держава не завжди допомагає. Та, і ми не знаємо про якісь такі активні програми аналогічні, які б підтримували, допомагали людям. Та, є багато територіальних центрів допомоги, які здебільшого надають матеріальну допомогу, що також важливо для людей, зокрема в умовах пандемії. Проте якихось подібних речей та від держави, на жаль, немає. А ми, зокрема, зверталися до Міністерства соціальної політики України та з проханням підтримати і розповсюдити ці матеріали. Та поки що не дуже активно йде така співпраця. А як прохачі саме ось такої комунікаційної допомоги, як вони вас знаходять? У нас є гаряча лінія 0800 202 147. Вона є абсолютно безкоштовною. І ми її розповсюджуємо через різні засоби масової інформації, розуміючи нашу цільову аудиторію, що здебільшого люди в тих самих селах, наприклад, вони не мають інтернету і рідко бачать та телебачення, дивляться. Ми запустили через Українське радіо, ми зараз запустили знов таки, завдяки та, там, підтримці держави, ми зараз вийшли на соціальну рекламу, та, тобто те ж саме Суспільне телебачення, якраз з ним комунікуємо, з тим, щоб запустити, ми отримали статус та соціальної реклами і поширюємо інформацію про наш проєкт. Та так само через соціальні центри допомоги, через різні громадські організації, які надають допомогу літнім людям, ми розповсюджуємо та брошурі, розповсюджуємо інформацію, люди дзвонять нам на гарячу лінію, ми їх реєструємо. Та і після цього знаходимо відповідного волонтера або волонтерку, з якими людина може вже почати спілкуватися. А як знаходять от відповідну волонтерку чи волонтера? Ви якось це спеціально підбираєте, чи це просто випадковий вибір? Ні, у нас є певні критерії. Зрозуміло, що волонтери – це переважно молодь. Вони переважно реєструються через інтернет. Та, і основна комунікація відбувається в соціальних мережах. У нас як ви знаходите волонтера? Будь-хто може стати волонтером? Будь-хто може стати волонтером. І насправді є цікава інформація, коли люди літнього віку реєструються як волонтери і хочуть допомагати, а деякі люди, які ну, досить умовно та молоді, да, 20-30 років, навпаки реєструються, що їм потрібна допомога. Волонтери реєструються переважно через інтернет, ми їх залучаємо через соцмережі та через інформаційні кампанії. От і коли ми поєднуємо волонтерів і підопічних, у нас є декілька критеріїв. Перший критерій, щоб вони не проживали в одному регіоні, одній області. Чому це важливо? Тому що є спокуса та особливо у літніх людей, що волонтер приїде, допоможе полагодити там дах, наприклад, або надати якусь матеріальну допомогу. Чому ви виключаєте таку можливість? Тому що ну, все ж таки це не про це. І ну,
Є очікування у підопічного, що буде така допомога, волонтер не завжди готовий надати таку допомогу. Тому ми підкреслюємо, кажемо і підопічним, і волонтерам, що це в першу чергу про телефонну підтримку. Тому ми підбираємо з іншого регіону, і це також про якесь міжкультурне та міжрегіональне об'єднання, та, тобто люди з різних куточків України можуть спілкуватися. Другий критерій – це, власне, один оператор, для того, щоб це було дешевше волонтеру дзвонити, та для підопічного це нічого не коштує, бо його буде набирати, та, або її буде набирати, власне, волонтер. Та, і щоб це було простіше, ми намагаємося знайти спільного оператора. От, ми запитуємо підопічного про певні побажання до волонтера, та там вік, чим має займатися. Ну і так само волонтерів ми запитуємо, та чи є певні побажання, з ким було би цікавіше спілкуватися. І виходячи з цієї інформації, ми вже та намагаємось поєднати людей там зі спільними інтересами, ну і власне виходячи з певних таких критеріїв. Волонтери, вони отримують якусь підготовку? Так, у нас, коли вони реєструються, вони проходять навчальний курс. Це відеокурс, та, який вони проходять, дивляться і потім заповнюють тести, які ми перевіряємо. Після того, як вони, власне, пройшли цей тест, який дає їм базове розуміння, як спілкуватися з людьми літнього віку, наприклад. Тому що це досить специфічна та, категорія і не всі готові одразу. Та. Так само ми говоримо про базові, взагалі, комунікаційні якісь навички даємо. Після того, як людина, власне, проходить цей тест, ми просимо заповнити угоду волонтера. Чому це важливо? Тому що ми передаємо персональні дані, та, і ми маємо присвідчити, що не буде зловживань, не буде шахраїв, які будуть користуватися персональними даними, наприклад, та, там, людей літнього віку. Тому всі волонтери підписують цю угоду, надсилають нам. Якщо це волонтери неповнолітні, то ми просимо згоду батьків. Це вимога закону. І, власне, після цього та, ми їх поєднуємо, але ми так само даємо цей інструктаж про те, щоб волонтери не питали якусь та, там, чутливу інформацію, персональні дані, ну, в жодному разі, там, не знаю, банківські реквізити тощо. Та. От. І підопічних ми так само інструктуємо про те, щоб вони не говорили якусь та, індивідуальну персональну інформацію. Ми так розуміємо, тому і волонтери, вони не працюють за гонорар? Звичайно, це волонтерство. Та, це люди, які готові витрачати свій час, свої сили для того, щоб розрадити, почути, розказати якісь історії. Та. А волонтери можуть допомагати знаходити якусь інформацію. Та, тому що у молоді є доступ до інтернету, часто у літніх людей цього немає. Та, тому така допомога вітається і волонтер може допомагати. От, але це абсолютно безкоштовно і жодних гонорарів волонтери не отримують. Ви якимось чином контролюєте спілкування? Звичайно, ми одразу на кожному етапі ми супроводжуємо і волонтера, і підопічного. Коли відбувається перший дзвінок, ми перетелефоновуємо підопічному або підопічній і, власне, питаємо, як все пройшло, чи є якісь зауваження. Аналогічно, волонтери нам скидають короткий звіт про те, як це пройшло. Та, чи було це комфортно, чи були якісь ситуації приємні, неприємні. Та, і так само ми супроводжуємо. У нас завжди волонтер може на будь-якому етапі сказати, що та, там, виникають якісь ситуації, які мені не подобаються. Наприклад, не всі підопічні готові дотримуватись певної соціальної дистанції, от, або, наприклад, поважати час волонтера. Та, бо волонтеру може бути зручно та, там, два рази на тиждень дзвонити в певний час, а підопічні часто зловживають і хочуть та, частіше, наприклад, спілкуватись. От, і ну, тоді про це повідомляють. Аналогічно, якщо є якісь зауваження у підопічного, в будь-який момент може подзвонити на нашу гарячу лінію та, і про це також сказати, і ми одразу реагуємо. Та, якщо потрібно, ми міняємо пари. Ну, буває, що люди просто не зійшлися характерами або там незручно спілкування, та, то ми тоді просто замінюємо. А як довго може тривати ось таке спілкування волонтера та підопічного? По-різному. Та, у нас є, зрозуміло, що там певна кількість волонтерів, які вже поволонтерили там місяць-два місяці, от, і потім вирішили для себе, що та, у них змінилася якась ситуація в житті, або вони вже не готові продовжувати. А є волонтери, які ну, от, досить довгий час вже спілкуються. Це насправді дуже індивідуально.
так само, як індивідуальна тривалість таких розмов, періодичність розмов, це вже пара для себе сама вирішує. Та якщо і волонтеру, і підопічному зручно там майже щодня зідзвонюватися, та вони зідзвонюються. Якщо комусь там раз на тиждень, та там по 15 хвилин, і цього достатньо. Це також може бути. Ну, це достатньо тонка матерія, щоб навпаки не нашкодити спілкування і не нашкодити під час розмови якось. Так, звичайно. Тому ми багато якраз супроводжуємо волонтерів, тому ми проводимо періодично навчальні вебінари, куди ми запрошуємо різних психологів та або представників інших фондів, громадських організацій, які тісно співпрацюють, надають допомогу. Та, наприклад, літнім людям або самотнім людям, які діляться, власне, такою інформацією та й більше навчають. І до того ж, ми одразу підкреслюємо, що ми не є психологічною якоюсь службою, та і якщо людині потрібна, ну, власне, більш фахова допомога, то ми краще передаємо просто контакти, телефони та якихось гарячих ліній психологічних, куди людина може звернутися. Так само, якщо, ну, частина з людей, які дзвонять, вони хочуть або матеріальну допомогу, або вони потребують юридичної консультації з якоюсь складною життєвою обставиною. І ми одразу так само допомагаємо їм знайти якісь організації. Ми передаємо контакти організацій, та, які можуть бути, або тих самих центрів соціальної допомоги, які є і про які не всі знають і не всі зверталися, або якісь організації, які, власне, спеціалізуються на наданні та психологічної допомоги, наприклад, і тоді ми передаємо, бо у нас трохи інша мета нашого проєкту. Кирило, і наостанок ще раз кілька слів про проєкт «Мій телефонний друг» і як його знайти, як зв'язатися, як додзвонитися. Угу. Так, якщо є потреба якраз знайти людину, з якою хочеш спілкуватися, та є така потреба, то можна подзвонити з 12 до 8 години в будні дні за телефоном 0800 202 147. Це безкоштовно з мобільних і стаціонарних телефонів. І наші оператори, власне, вас зареєструють, розкажуть більше інформації. Якщо ж ви хочете самі бути волонтером, то ви можете або зателефонувати на цю гарячу лінію 0800 202 147, або ж зареєструватись, можна просто знайти «Мій телефонний друг» та в пошуковику в інтернеті і знайти наш сайт, де заповнити анкету, і далі ми з вами зв'яжемось. Кирило, дякую вам дуже за спілкування. Кирило Філімонов, координатор гарячої лінії проєкту «Мій телефонний друг», був на студії. Ну і з вами був проєкт «Сьогодні головне». Для вас працювали ведучі Михайло Кушнір та Ольга Міщук, жестова мова, Дмитро Петелін. І до наступних ефірів.